Добрий вечір, це тема дня, а тема нашого ефіру – обов'язкове застосування касових апаратів для приватних підприємців. У 2020 році всі українські підприємці повинні будуть застосовувати реєстратори розрахункових операцій, тобто касові апарати. Для чого вводиться обов'язкове застосування касових апаратів та як це змінить умови діяльності підприємців, дізнаємось у нашого сьогоднішнього гостя в студії. Виконуючи обов'язки начальника головного управління Державної податкової служби у Миколаївській області Дмитро Прокоф'єв. Дмитро Ігоревич, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 76 92 33. Будь ласка, Дмитро Ігорович, на початку нашої програми, для чого вводиться обов'язкове впровадження касових апаратів? Ну, дивіться, дійсно, 20 жовтня Верховна Рада прийняла два закони, які зобов'язують приватних підприємств 2-ї, 3-ї, 4-ї груп єдиного податку застосовувати касові апарати в своїй діяльності. Дві основні, я підкреслив, дві основних цілі цих законів. Перша – це детінізація економіки, тобто вивод із тіні певного там, числа підприємців, які працюють на сьогоднішній день в тіні. А друга – це захист інтересів покупців, споживачів, які, маючи фіскальний чек, і, наприклад, якщо вони отримали там неякісну послугу або неякісний товар, мають себе захистити більш якісно в правовому полі, якщо в них є такий чек. Тобто ці дві основних цілі. Також це впровадження конкурентних умов між підприємцями, які застосують апарати, там, здають звітність, показують дохід, сплачують податки, і ті, що цього не роблять. Це основні цілі цього закону. А скажіть, будь ласка, як це змінить умови діяльності самих підприємців? Ну, умови діяльності, вони там, ну як, статево не змінять, тому що підприємці як оказували послуги, як продавали свій товар, так і будуть цього робити. Ну, вони будуть зобов'язані видавати покупцям фіскальний чек. Так. Тобто вони будуть на єдиному податку, як вони були. Також є норма, що з 1 січня 2021 року граничний обсяг доходу підприємців 2-ї групи збільшений з 1,5 мільйона гривень до 2,5 мільйона гривень. Тобто це для підприємців дуже гарна новина, тому що ми з ними спілкуємося кожного дня, і частка них не проти касових апаратів, але вони кажуть, що… Лише частка не проти. Так, да, частка не проти. Тому що у них дуже малий обсяг обороту, тобто реалізація їхніх товарів чи послуг, які вже там багато років не змінювалися. Тобто для 2-ї групи буде змінений до 2,5 мільйонів. І також, я знаю, що є законопроект, який для 3-ї групи платників відомого податку також збільшиться цей оборот до 10 мільйонів гривень, якщо він буде проголосований. Впровадження реєстраторів розрахункових операцій в Україні триває з 90-х років минулого століття. Але досі застосовують касові апарати не всі підприємці, як ви вже зазначили. Скажіть, будь ласка, кого торкнеться наступного року нова норма закону і скільки таких підприємців на Миколаївщині? Ну, дивіться, багато років ніхто не вимагав від підприємців обов'язкового застосування касових апаратів. Так і не було такої вимоги? Тільки підприємці, які були на загальній системі, які торгують подакцизними товарами, там, вони мали застосовувати апарати. Зараз цими законами передбачено, що всі, виключно всі підприємці, окрім підприємців єдиного податку 1-ї групи, тобто ринки, і, ну, які торгують на ринках або там власною якусь продукцію, вони не повинні застосовувати. А 2-ї, 3-ї група повинні. З 1 січня 2020 року підприємці, які здійснюють торгівлю сложною битовою технікою, яка потребує якогось гарантійного
там, терміну або гарантійного ремонту, плюс ювелірні вироби та медичні послуги, медичні препарати, вони вже з 1 січня. З 1 січня 2020 року. Так. З 1 жовтня 2020 року підприємці, які здійснюють ті види послуг, що я назвав, а також готелі, ресторани, там, якісь салони, там, красоти і там, туристичні компанії. Тобто, це ще... тобто заклади, які надають послуги, так? Будь-якого так, характеру. Да, угу. Так. Плюс з 1 січня 2021 року всі приватні підприємці 2-ї, 3-ї групи, що б вони не робили, вони повинні застосовувати касовий апарат у своїй діяльності. Також хочу підкреслити, що багато років альтернативи загальних, звичайних РРО не було. Тобто вперше в Україні Державною податковою службою буде зроблено програмний РРО, тобто, що це мається на увазі? Це буде програма, яку можна буде встановити на смартфон, на планшет або на якийсь там інший гаджет, який є у підприємця. І це буде безкоштовно. Тобто, безкоштовно вони зможуть в електронному виді чеки ці фіскальні відправляти покупцю або просто реєструвати їх на сайті ДПС. Тобто це буде безкоштовно. А хто їм буде встановлювати це? Вони самі. Тобто підприємці, які здійснюють діяльність, вони зможуть на сайті ДПС скачати ту програму, проще говоря, і використовувати її у своїй діяльності. Це, підкреслюю, це вперше, да? І це буде безкоштовно, і буде не, на сьогоднішній день майже 5 або 4 віда цих програм буде. І з 1 січня можна буде в тестовому режимі застосовувати, попробувати, як воно працює. До 1 квітня, 19 квітня 2020 року. Це буде тестовий режим. А з 19 квітня 2020 року вони будуть працювати вже в звичайному режимі. Це програмне РРО. Ну, якщо підприємці, які мають звичайне РРО, вони зможуть їм користуватися або захочуть його купити. Не програмний, а якийсь звичайний РРО, якому всі звикли на сьогоднішній день. Тобто, і це буде їх вибір. Ну, дійсно. Наші колеги зі служби новин дізнавались, як до обов'язкового застосування касових апаратів ставляться підприємці, як це нововведення коментують податківці. Сюжет Валентини Гурової, Сергія Коропятника, Юлії Філімон та Василя Філімон. Будь ласка. Віталій Бухан – фізична особа-підприємець. Чоловік говорить, подібний закон має бути, втім в ньому багато незручностей. В першу чергу незручно тим, що це додаткове фінансове навантаження. Тобто підприємець, який не має певної освіти економічної, він вимушений буде найняти бухгалтера, тому що це звітність тощо. Далі – це ризики потрапляння на штрафи. Тобто, якщо з якихось технічних причин не встигли здати у цей день, щоденно здаються звіти. Не встигли здати звіт – то це знову таки штраф. Ці всі штрафи у перспективі лягатимуть на вартість товару. Віталій Бухан говорить, витрати, пов'язані із застосуванням реєстраторів розрахункових операцій, збільшать ціну товару. Будь-який магазин – це загрожує тим, що всі ці адміністративні витрати фінансові лягатимуть на вартість товару, відповідно, на вартість для покупця. Відповідно, якщо товар на сьогодні коштує 180 гривень, то, враховуючи, що касовий апарат коштує в межах 5 тисяч гривень, якщо щомісячне обслуговування сьогодні уточнив 280 гривень. Кажуть, якщо буде на смартфон так звана програма безкоштовна, вона то безкоштовна, але її обслуговування буде коштувати 1000 гривень на місяць. Відповідно, всі ці витрати знову ж таки ляжуть на покупця. Олександр Калинюк – директор магазину, де продають реєстратори розрахункових операцій або касові апарати. Говорить, з прийняттям змін до законодавства попит на касові апарати не зріс. Електронний касовий апарат, контрольний касовий, з клавіатурою. И фискальные регистраторы, которые подключаются к компьютеру,
И весь учет продаж ведут из учетной программы. Спрос тільки понизився, тому що... Попит лише зменшився, тому що всі очікують, що все це відміниться. На підприємстві Олександра Калинюка касовим апаратом користуються з 90-х років минулого століття. Чоловік говорить, реєстратор насправді полегшує роботу. Що там? Обліком. За наявності того, що чеки пробиваються, я як директор знаю, що відбувається на підприємстві, які продажі. Коли касового апарату немає, я не знаю, що продано. Нові закони про касові апарати – це мотиваційні заходи для детінізації економіки, а також відбілювання товарів, які заходять і реалізуються на території держави. Основним є контроль з боку суспільства за легалізацією розрахункових документів, що підтверджують проведення розрахункових операцій і, звичайно, підвищення відповідальності за порушення порядку проведення розрахунків. Таким чином, щоб суб'єкти господарювання вони мали робити виключно у рамках закону і щоб ніяких не спонукало мір по детінізації нашої економіки. У нових законах 1053.1 та 1073 передбачено підвищення штрафів. Втім, збільшаться вони незначною мірою, говорить головний державний ревізор, інспектор відділу фактичних перевірок Головного управління Державної податкової служби у Миколаївській області Сергій Дмитрик. З 19 квітня, коли вступить перші зміни вступлять в силу, тому що вони кілька етапів, це буде 10% всього-навсього від проданої продукції. Тобто, наприклад, ви підете в кафе, там, придбаєте там пляшку шампанського за 150 гривень, то якщо вам не видадуть чек, штраф буде всього-навсього 15 гривень. Тобто я не думаю, що це такий надзвичайно великий штраф. А повторний це буде 50%, ну 75 гривень. І вже з 1 жовтня 2020 року цей штраф виросте до 100%, до цих 150 гривень, а повторний випадок це вже буде 150%. Ну це теж не критично. Для деяких груп товарів обов'язковими стануть документи, які підтверджують походження, говорить Сергій Дмитрик. З 1 жовтня 2020 року для складних побутових товарів, для лікарських засобів, виробів медичного призначення, а також для ювелірних виробів, про які часто згадував президент Зеленський, що вони контрабандою потрапляють в Україну. Для цих всіх товарів необхідно буде підтвердні документи на їх походження і документи, які підтверджують їхній облік. І можна буде здійснювати реалізацію лише облікованого товару. За неналежно оформлений чек або неотримання чеку на суму від 850 гривень, покупець матиме право отримати кешбек, тобто повернення грошей. Ви зможете звернутися до нас і ми проведемо фактичну перевірку. І в разі підтвердження цього факту і сплати штрафних санкцій вам буде повернута вся сума 100%. Віталій Бухан говорить, закон про кешбек може провокувати нечесних покупців шантажувати підприємців. Я вважаю, що 129 закон – це не зовсім правильно і повертає нас в 1937 рік. Можна було б зробити набагато розумніше. Тобто по касовому апарату, по чеку за індивідуальним номером, раз на квартал проводити лотерею, як це робиться у багатьох країнах. Переможець отримує 100 тисяч гривень. Повірте, кожен покупець вимагав би чек, і ніхто б йому не сказав, що ми не дамо вам чек. Мета закону – відбілювання обігу товарів, які реалізуються без офіційного відображення, детінізація економіки та захист прав споживачів, говорить юристка Ольга Савицька. Основне за цими законами для суб'єкта господарювання – це те, що їм повинна вони повинні зараз придбати та встановити касові апарати і повинні придбати та встановити програмне забезпечення, яке буде передавати інформацію в режимі до контролюючих органів. Для споживачів, що основне в цих законах, що в разі порушення суб'єктом господарювання вимог вказаних законів, то вони мають право подати скаргу до контролюючих органів. І до суб'єкта господарювання будуть застосовані фінансові санкції. Закон про внесення змін до Закону України про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг щодо детінізації розрахунків у торгівлі і послуг номер 1053.1 та Закон про внесення змін до Податкового кодексу України щодо детінізації розрахунків у сфері торгівлі і послуг номер 1073 прийняті та підписані президентом. Перший етап змін почнеться у квітні 2020 року.
Це «Тема дня». Ми працюємо в прямому ефірі. Дмитро Прокоф'єв в нашій студії. Дмитро Ігорович, будь ласка, в сюжеті звучала теза про те, що застосування касових апаратів зручно і корисно. Але застосовують касові апарати ті підприємці, які працюють чесно і прозоро. А як бути з тими, хто працює в тіні та не сплачує жодних податків? Як я вже казав, то до сьогоднішнього дня, чи до 1 січня, і не всі підприємці повинні були застосовувати ці РРО. Але згідно з цими законами, як ми вже казали, тепер усі підприємці з 1 січня 2021 року, виключно усі, будуть обов'язково їх використовувати. Тому це будуть равні конкурентні умови для всіх підприємців. І якщо хтось там не буде цього робити, то вже це порушення закону, і ми будемо до нього ставити відповідно. Да, відповідно, перевіряти, штрафувати. Але я ще раз, от я вже казав сьогодні там на прес-конференції, що для нас, для податкової служби, не мета, там, не ціль, да, штрафи чи якісь там покарання, порушення. Ми своєю основною метою вважаємо допомогти підприємцям, да, для того, щоб вони більш там менш безболезненно і комфортно восприйняли ці зміни та почали вже працювати за цими новими законами. Це наша основна мета як податкової сервісної служби – надавати їм допомогу, а не штрафувати там чи карати їх якось. А чи дійсно штрафи, передбачені в нових законах, настільки незначні, як казав в сюжеті ваш колега? Дивіться, до 19 квітня 2020 року взагалі ніяких штрафів не буде. Тобто, поки в тестовому режимі будуть працювати ці програмні РРО, поки люди будуть переходити, поки звикати до цього, звикати, так? Ніяких штрафів не буде. Після 19 квітня, як в сюжеті було сказано, вони будуть, але дійсно не такі великі. Незначні. Спочатку 10% від придбаного товару, потім з 1 жовтня 50% від придбаного товару, а вже з 1 січня 2021 року, по-моєму, 100% від придбаного товару. Це перший раз, а в другий там вже 150% від суми, на яку покупцю не було видано фіскального чеку. Ну, плюс там декілька, опять же, незначні штрафи за порушення ведення обліку там товарів і касової дисципліни, де вона потрібна. Тільки у разі продажу подакцизних товарів або не включення їх до реєстратору, не внесення в базу, то там, ну, штрафи значні. Ну, але це правильно, тому що, ну, що таке подакцизні товари неякісні? Або це в першу чергу здоров'я людей, і ми це розуміємо, що вони повинні бути захищені в цьому. Ще одне нововведення, так званий кешбек. Мається на увазі, що покупець може заявити податківцям про те, що підприємець порушив правила видачі касового чеку. В такому разі продавець буде оштрафований, а покупець отримує винагороду. Як у цій схемі будуть захищені права підприємця, щоб він не став жертвою інсинуації? Дмитро Ігорович. Я розумію питання. Дуже багато було дискусій на цю тему. Треба, це не треба. Дуже багато було інформації, що якісь там не зовсім, да, як їх називаємо, чесні там покупці є будуть. Є не дуже чесні підприємці, да, є, да, не дуже чесні покупці. Дійсно, так? Использувати це проти підприємця, заробляти на цьому гроші. Я хочу зазначити, що це буде зробити не так просто. Бо людина, яка хоче отримати кешбек, в случаї, якщо вона не отримала чек, бо повинна буде зареєструватися в електронному кабінеті платника, отримати цифровий підпис, тобто всі паспортні дані, його там прописка повинна бути. Потім він вже звертається до нас через цей електронний кабінет з цифровим підписом. А спочатку зареєструватися обов'язково в електронному кабінеті. Тому якісь там мошенники
так як да, називемо, не захочуть, да, де не зможуть цього зробити, і ми це всі будемо бачити і, в общем-то, розуміти. Потім підприємець також може подати там до суду скаргу на дії цього там покупця, тому що це буде зробити не так просто, не так легко. Але ми, може, у майбутньому і наша податкова служба, як в сюжеті було казано, буде там розігрувати якісь призи для тих, хто отримує чеки, і по номеру чека це буде, ну, от як в сюжеті нам казали. Тож, я вважаю, це гарний інструмент. І, можливо, це буде і в недалекому майбутньому, як ви вважаєте? Да, да. Ну, вийдемо з такими пропозиціями до керівництва нашого. Коли законопроекти номер 1053-1 та 1073 були опубліковані та розглядались у Верховній Раді, відбувались акції протесту підприємців, незгодних з новими положеннями. А коли ці документи готувалися, невже їх автори не радились з підприємцями, не дізнавались, як відреагує малий бізнес? Ну, дивіться, я сам 20 років був підприємцем, ну, і в тому числі приватним підприємцем, і я дуже... Тобто досвід підприємця у вас дуже солідний? Дуже багатий, намного більше, ніж у державній службі. І я ніколи не бачив ще підприємців, які б позитивно оцінювали якісь зміни в податковому законодавстві. Тобто, ну, так це історично вже сложилось, що будь-які зміни підприємці сприймають негативно. Ну, тому що вони хвилюються, що це не буде на користь їх розвитку, так, їх бізнесу. Тому що є певна недовіра до державної там податкової служби, до держави, але наше завдання, щоб вони побачили, що це потрібно для їх користі, для суспільства, тому що ми ж бачимо, що в європейських країнах там на пляжі візьмете лежак, вам чек дають, да, або там на ринки овочі ви покупаєте, вам чек дають. Ну, це вже там і в майбутньому буде в нас. От, тому тут по поводу радились, не радились, ну, наскільки я розумію і наскільки я там читав і дивився, то радились із різними підприємницькими організаціями, з різними громадянськими організаціями. Бо без цього неможливо прийняття закону, без обговорювання цього з суспільством. Думки різні, взгляди різні, але закони прийняті. І ми сьогодні, як Державна податкова служба і підприємці, повинні виконувати норми цих законів і працювати в рамках, ну, прийнятого. Ви неодноразово сьогодні згадували про країни Європи. Будь ласка, чи брався до уваги європейський досвід в країнах Євросоюзу, наприклад? Я вважаю, що так, дійсно брався, тому що в Європі, майже во всіх країнах, підприємці, малий бізнес чи середній бізнес, вони повинні використовувати касовий апарат. І вони це роблять, і ми це бачимо, як я вже казав. Тому я думаю, так, да, дійсно. Дмитро Ігорович, нагадайте, будь ласка, в які терміни, ще раз, ви вже озвучували, да, але ще раз, щоб підприємці наші почули, в які терміни будуть запроваджуватись нові норми щодо застосування касових апаратів? Дивіться, ну, ще раз, з 1 січня 2020 року підприємці, платники податків 2-3 групи, які здійснюють торгівлю якоюсь складною побутовою технікою або пристроями, ну, мобільні телефони, там, битова техніка, які потребують гарантії, вони обов'язково застосують РРО. Продавці лікарських засобів або якісь центри, які оказують медичні послуги. Тобто все, медичні, що центри? І аптеки, звичайно, медичні центри, всі, все, що пов'язано з здоров'ям людини. Так, та ювелірні вироби, тому що вони, ну, дуже коштовні, та також
требують гарантії. Це з 1 січня. З 1 жовтня 2020 року підприємці другої, третьої групи, які я вже назвав, та готельний бізнес, ресторанний бізнес, бізнес там, салонів красоти, туристичні агенції, тобто практично всі послуги, то також повинні інтернет-магазини, тобто всі ці види діяльності повинні застосовувати РРО. І з 1 січня 2021 року всі підприємці другої та третьої групи повинні застосовувати РРО. Ще раз підкреслюю, перша група – це підприємці, які працюють на ринках або мають обсяг невеликий там, до 300 тисяч на рік, вони не будуть використовувати РРО в своїй діяльності. Взагалі не будуть? Взагалі не будуть, ні. Перша група взагалі не будуть. Друга, третя – в ті терміни, що я казав. Дмитро Ігорович, у нас залишилось півхвилини. Будь ласка, які ще нововведення чекають у майбутньому? В майбутньому ми розраховуємо… Дуже коротко, ладно? Да, дуже коротко. Піднімуть такий обсяг конечний цих підприємців. І я хотів підкреслити, що в Миколаївській області біля 26 тисяч підприємців, які на другої, третьої групи, які повинні будуть застосовувати РРО. Тобто ми розраховуємо, що дуже значна частина економіки вийде з тіні, і це буде додаткове надходження до нашого, в тому числі, місцевого бюджету, які допоможуть нам зробити щось гарне в нашій області. Дмитро Ігорович, на цій оптимістичній ноті завершуємо наш ефір. Дмитро Прокоф'єв був сьогодні у нас в студії. Це була тема дня. Якою буде наступна тема, підкаже наступний день. На все добре. Добре.